На гранітному камені, що встановлений на головній площі міста, вигравірований напис «Тут буде споруджено пам'ятник великому сину України Тарасу Шевченку». Події п'ятирічної давнини, коли 9 березня 2006 року тут було встановлено цю пам'ятну брилу, відгукуються в сьогоденні. Минуло вже достатньо часу, а камінь так і залишився каменем. Проте у місті стали з'являтися як противники, так і прихильники встановлення пам'ятника Шевченку. Круглий стіл, що відбувся напередодні в залі засідань виконкому, був присвячений цій темі. Ініціатором проведення заходу виступив представник політичної партії «Руський блок» Олександр Аладін, який першим отримав право відстояти свою позицію. Наше действие первое будет. Мы обратимся к гражданам города Красноармейска, Донецкой области Украины, приехать на Красноармейскую сессию городского совета и потребовать от депутатов, чтобы памятник Шевченко стоял на улице Шевченко, как бульвар Шевченко в Донецке, как во Львове. Все должно соответствовать. Опозицію представила ініціативна група зі спорудження пам'ятника у складі Світлани Гавриленко, Ніни Машар та Ольги Квітки. Василь Шибанков і його побратими, ми впевнені, були б не проти, щоб на прекрасній нашій площі його імені стояв пам'ятник полум'яному борцю за волю України Тарасу Шевченку. На зміну назви площі ніхто не зазіхає, це в документах. Такі протилежні точки зору викликали гарячі дебати серед запрошених. Опонентам було важко дотримуватися регламенту і не перебивати один одного. Пропозиції щодо шляхів вирішення цього питання поступали різні. Я вважаю, необхідно пригласити наш міст нормального архітектора, той, який розбирається, і скульптора. І я думаю, вони ув'яжуть це все конкретно. По поводу конкретно. На площі я пропонував один варіант, і другий варіант, я за нього відстаю до сих пор. Це от той сквер. Це буде рішення всіх проблем. Я говорю, як художник, відповідаю за це. Пам'ятник Шевченка, если есть такая необходимость, то он нужен в городе. Никто против этого памятника не имеет, и никто не ложится, как говорится, костями, чтобы его не возводить в городе Красноармейске. Но единственное, что мы просим, и что, на чем мы настаиваем наша партийная организация, чтобы поменять его месторасположение. До речі, в серпні цього року подібне опитування вже проводилось на сайті телекомпанії «Орбіта». Тоді більшість респондентів обрали місцем для встановлення пам'ятника територію біля бібліотеки імені Шевченка. Скажіть, як ви вважаєте, місце ли йому на площі Шибанкова? Або якомусь другому місце? На площі Шибанкова штанг стоїть. Ну, як можна, що десь в другому місці. Там є, в другому місці можна поставити. Наприклад, в якому? На мікрорайоні де-небудь. Я бы хотела видеть памятник Тарасу Шевченко возле библиотеки Шевченко. Скажите, а как вы считаете, место ли ему на площади Шибанкова? Я считаю, ему не место на этой площади. Эта площадь называется Шибанкова, и мы бы хотели видеть обелиск Шибанкова. Ну, центр города всегда должен выглядеть хорошо, правильно? Значит, в центре. А как вы считаете, место ли памятнику Тараса Шевченко на площади Шибанкова? Ну, конечно. Везде Ленін, Шевченка буде. Після майже двогодинної дискусії прийти до консенсусу так і не вдалося. А це означає, що прибічники ідеї встановлення пам'ятника Шевченка на площі Шибанково будуть і далі прискорювати процес його спорудження. А їх противники, навпаки, будуть цьому перешкоджати.